щоб говорити до можливості виникнення спалаху, який ми мали 5 років тому, необхідно знати саме специфіку кору для того, щоб прогнозувати можливість виникнення спалахів. По-перше, кір – це одна з самих найзаразніших хвороб у світі. Я думаю, що не є новиною, більшість вже, мабуть, знає, що якщо 10 людей проконтактували з хворим невакцинованих на кір, то 9 захворів. Зважаючи на той спалах, який ми мали в 17-19 роках, і його ступені заразності, то на перший рік, 17-й рік, захворіло 4-8 тисячі осіб на кір. То вже в наступні роки ми мали в 19-му році 53 тисячі хворих. Тобто вона досить дуже контактна і захворюваність зростає в рази. І набравши оборту і масштабу, кір вирувала на протягом 19-го року і заразилося 54 тисячі осіб. Ну і по-друге, специфіка кору, те, як і інші інфекційні захворювання, вона має циклічний характер і повторюється кожні 4-5 років. Зважаючи на те, що останній спалах у нас зареєстрований у 17-19 роках, від початку цього вже у нас є поодинокі захворювання на кір, ми можемо прогнозувати і очікувати виникнення спалаху саме в 2023 році. І зважаючи на ті важкі обставини, в яких знаходиться наша країна, військова агресія, це імміграція населення і певні санітарні вимоги, які не дотримуються. І на першому плані, ну, звичайно, у батьків наразі власна безпека, а щеплення відходять на другий план, тому ми маємо досить великий прошарок невакцинованих дітей. Але необхідно не забувати, що кір – це досить небезпечне захворювання. І з тисячі захворівших одна людина, на жаль, помирає, одна має важкі ускладнення, такі як енцефаліт, наприклад, тяжкі ускладнення захворювання мозку. І кір, як правило, важко протікає, як у дітей, так і дорослих. І він часто досить ускладнюється запаленням легенів, запаленням шлунку, раковини та інших органів. І одним з самих важких ускладнень кору є склерозуючий паненцефаліт. Ця хвороба не має лікування, прогноз не був неблагоприятний, тобто 100% летальність цього захворювання. Вона проявляється через 5-10 років після перенесеного кору. У групі ризику – це діти першого року життя, які за віком не отримали щеплення. І тому ми можемо вакцинувати тих дітей, які старші, і врятувати тих дітей, які поки що за віком не отримують ці вакцинації. На жаль, уже зараз реєструється відлуння попередніх спалахів, які були в 17-19 роках, і вже реєструється саме це захворювання наших діток. Крім того, необхідно пам'ятати, що вірус кори пригнічує імунну систему і викликаючи так само, так називаємо, імунну амнезію. Тобто після захворювання на кір досить часто пригнічується імунна система, і це залежить від індивідуальних особливостей організму і можливе пригнічення від декількох місяців до декількох років. І в цей період людина вразлива для інших інфекцій. Головною причиною спалахів є недостатнє охоплення щеплення. Для того, щоб нас сформувати колективний імунітет, необхідно, щоб 95% охоплено було, мало імунітет від цієї хвороби. Ну і бажано, щоб це було зроблено шляхом вакцинації. Адже хвороба протікає в такій важкій формі і має досить важкі ускладнення. І основною метою є охопити щепленнями саме дитяче населення. Так, в Україні в 22-му році лише 74% дітей віком 1 рік було охвачено щепленнями, 69 шестиріччя було щеплено з календарем. Загалом у нас 215 698 дітей в Україні, які не мають щеплень від кору. І зважаючи на те, які в нас були роки і перед війною, тобто у нас було офлайн навчання, діти перебували вдома, не відвідували організовані колективи, і з цього у нас формувався певний прошарок вакцинованих дітей. Вакцинація від кору гарантується державою, це безоплатні щеплення,
які проводяться віком до 18 років. Після 18 років, тобто вже проводяться щеплення за власні кошти або в окремих випадках за рахунок держави. Ну, основне питання, що це за кампанія, для чого вона проводиться. Ну, відповідно до вищесказаного, кампанія «Кетчап-кампанія» має на меті не допустити спалахів інфекційних хвороб. Міністерством охорони здоров'я, Центром громадського здоров'я, дитячим фондом ЮНІСЕФ було розгорнуто національну кампанію. Національна кампанія – це «Кетчап-кампанія», наздоганяюча кампанія по щепленню дитячого населення від кору. Вона має на собі дві мети. Перше – дохопити щепленнями дітей, які не отримали вчасне щеплення, і дати можливість щепити тих дітей, які планують щепитися за календарем.